Добрый день, дорогие братья и сестры, уважаемые дамы и господа. Селям алейкум сайгылы кардашлар, уметлі ханымлар, веефенділер. Добрый день, шановні брати і сестри, пані та панове. Крымско-татарский ресурсный центр рад приветствовать вас на онлайн-экспертной дискуссии через Zoom, посвященной Международному дню коренных народов мира, на тему «Новое законодательство о коренных народах Украины, международные стандарты и иностранный опыт». Рабочими языками дискуссии являются английский, украинский, русский. На панели управления есть опция «Перевод», и вы можете выбрать нужную вам опцию. Ежегодно 9 августа отмечается Международный день коренных народов мира. Он был одобрен резолюцией Генеральной Ассамблеи ООН в 1994 году. В целях повышения осведомленности о потребностях этих групп населения 9 августа каждый год отмечается Международный день коренных народов мира. Они нуждаются в нас, особенно сейчас, а мы нуждаемся в них, подчеркивают в Организации Объединенных Наций. В этом году коренные народы Украины отмечают Международный день коренных народов с принятым законом Украины о правах коренных народов. Это большое событие для коренных народов Украины. И, конечно же, для нас очень важно, насколько этот закон будет действенным в будущем, насколько этот закон соответствует Декларации ООН о правах коренных народов. И, конечно же, Крымско-татарский ресурсный центр со своей стороны перевел данный закон на испанский, английский и французский языки. И данный закон был направлен ведущим экспертам в области прав коренных народов, которые сотрудничают с ООН, которые работают в рамках ООН. И мы уже начали публиковать, и на страницах Крымско-татарского ресурсного центра можно прочитать уже ряд рекомендаций, либо ряд рецензий, которые написали наши коллеги. Мы сегодня проводим данную дискуссию, и мы очень рады наших коллег, которые нашли время для того, чтобы поделиться своим опытом, поделиться своим мнением относительно закона о коренных народах Украины. С другой стороны, насколько это важно для Украины в целом, и что необходимо дальше предпринимать. Во время мероприятия будут обсуждены процессы принятия закона о коренных народах в независимой Украине и роль участия коренных народов Украины в разработке соответствующих международных стандартов. Новый закон о коренных народах Украины будет сопоставлен с международными стандартами и опытом защиты прав коренных народов в цивилизованных странах. Будут обсуждены реакции других государств к принятию данного закона, а также перспективы организационных, кадровых и материально-финансовых путей реализации нового законодательства. Итак, какие вопросы мы будем сегодня обсуждать? Первое. Это Международный день коренных народов мира как инструмент защиты прав коренных народов. Второе. Закон Украины о коренных народах Украины и международные стандарты. Третье. Опыт защиты прав коренного населения в цивилизованных странах в контексте правового урегулирования защиты прав коренных народов Украины. Четвертое. Реакция других государств к законодательному урегулированию защиты прав коренных народов Украины. И пятое. Перспектива организационных, кадровых и материально-финансовых путей реализации нового законодательства. А я хочу представить сегодня наших участников нашей дискуссии. И хочу представить господина Хулмана Чаудхари, член постоянного форума ООН по вопросам коренных народов, господина Деймона Джерарда Кори, наследника потомственного вождя клана Орлов, племенной нации Аравак Локона из северо-восточной Амазонии, Южная Америка. Хочу представить доктора Далли Самбо-Доро, председатель циркумполярного совета инуитов, старший научный сотрудник
Университета Аляски в Анкоридже и член постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Госпожу Таи Пелли, сотрудник Объединенной конфедерации народа Таина и соучредитель Карибской организации развития индейцев. Доктора Басави Кира, основателя Международного женского форума коренных народов, генерального директора, члена Торан Траст Экс, члена комиссии по делам женщин штата Джарханд, координатора женской комиссии из числа коренных народов Индии. Господина Оливера Лода, члена консультативного комитета рамочной конвенции о защите национальных меньшинств, члена постоянного форума ООН по вопросам коренных народов 2014-2016 годов, господин Павел Силензига, член правления по правам коренных народов, представитель коренного народа УДГ, численность которого составляет около 1200 человек. Также к нам должны будут присоединиться госпожа Виктория Таули Корпус, спецдокладчик по вопросам коренных народов 2014-2018 годов. И также мы надеемся, и должна к нам присоединиться госпожа Марьям Валет, экс-председатель постоянного форума по вопросам коренных народов с 2014 по 2018 год. Также у нас присутствуют в дискуссии представители коренных народов караимского коренного народа, руководитель Национально-культурного караимского общества Джамат, доктор Елена Рабаджи, ну и представитель крымчатского народа, крымчаков, которых осталось на самом деле около 300 человек, господин Вячеслав Ламбразов. Я хотел бы обозначить, что данная дискуссия в первую очередь направлена на международных экспертов, и мы предоставим слово международным экспертам. Я также озвучу и процессы, которые необходимо учитывать в процессе работы. У нас подключены представители государственных органов, и с 17 часов до 17:20 мы предлагаем к активной дискуссии для того, чтобы мы могли обсудить, исходя из опыта. И потом мы будем проводить подведение итогов нашей сегодняшней дискуссии. Перед тем, как предоставить слово, я бы хотел зачитать рекомендацию и, я бы сказал, даже рецензию доктора Ли Свепстона, независимого консультанта в сфере труда, прав человека и прав коренных народов, бывший старший советник по правам человека МОД, и многие эксперты в сфере прав коренных народов знают данного человека. К сожалению, в настоящее время он экстренно из-за состояния здоровья, у него возникли срочные проблемы. Он извинился, но при всем том он прислал свой посыл. Я хочу процитировать его. По существу сам закон очень позитивен, но многое будет зависеть от нормативных актов, которые будут приняты. Крайне важно, чтобы в разработке этих документов было достаточное участие коренных народов, поскольку полномочия в соответствии с законом полностью принадлежат правительству. Конечно, пройдет некоторое время, прежде чем можно будет измерить практический эффект закона. Это мнение эксперта, который много лет посвятил именно конвенции МОД 169, и действительно не согласиться с его позицией нельзя. Но, опять же, у нас в дискуссии сегодня участвуют достаточно известные эксперты и действующие члены постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. И я хочу прежде чем предоставить слово, я вкратце расскажу о ситуации с принятием закона о коренных народах. На самом деле, действительно, сегодня для коренных народов в Украине это, я бы сказал, праздник.
потому что действительно к этому мы шли очень долго. И многие из присутствующих коллег, наших братьев и сестер, и госпожа Тай, и господин Пулман, и господин Павел, и я сейчас не буду всех перечислять, и господин Оливерс прекрасно знают, как мы это все старались прорабатывать на международном уровне, говорить об этом, говорить в коммуникациях с украинской властью, говорить на международных площадках. И действительно, если вспомнить, как это все происходило, то Межлис татарского народа еще с 1995 года участвовал в том числе в вопросах разработки стратегии ООН о правах коренных народов, Декларации ООН о правах коренных народов. И, с другой стороны, были попытки регистрации закона о коренных народах. И, наконец, мы его имеем, наконец, его приняли. Что дальше делать и что нужно рекомендовать украинскому правительству для того, чтобы это было реализовано. Поэтому, конечно же, 23 числа, когда вступил в силу закон о коренных народах, это всего лишь, на мой взгляд, первый шаг к тем дальнейшим активным действиям. Поэтому я думаю, что сейчас в процессе дискуссии мы это все как раз постараемся больше раскрыть. И я хочу предоставить слово госпоже доктору Далли Самбо-Дора, председателю Циркумполярного совета инуитов, старшему научному сотруднику Университета Аляски в Анкоридже и члену постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Пожалуйста, госпожа Далли. Госпожа Дали, вы нас слышите? Я думаю, что, возможно, какие-то возникли технические проблемы, потому что я видел госпожу Дали, сейчас что-то не видно. Я попрошу тогда, хочу предоставить слово господину Фулману Чаудхари, члену постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Пожалуйста, господин Фулман, мы очень рады вас видеть и благодарны, что вы нашли время для того, чтобы принять участие в нашей дискуссии. Thank you, Iskender. Can you hear me? Дякую, Ескандер. Чи чуєте ви мене? Okay, all right. Dear sister and brothers, Брати та сестри, pleasure to be the part of the я дуже радий бути частиною цього свята і виступати від ім'я ООН. І я радий and congratulations to all. вас всіх привітати з цим днем. Кожен день 9 серпня у всьому світі святкується Міжнародний день корінних народів. Цього року нова тема для цього свята – це корінні народи і соціальний контракт, так званий. Ми, корінні народи, живемо десь на 22% світової території, і це десь 400 мільйонів людей. То ми представляємо дуже широку таку спільноту людей. І всі ці люди, вони мають історичний зв'язок з землею, на якій вони живуть. І ці люди мають право приймати участь у механізмах прийняття рішень на всіх уровнях і на уровні
держави. І потрібно, щоб всі люди були представлені в рамках так званого соціального контракту, того, щоб показати своє лідерство і мати право на партисипативність. Пандемія ковіду показала на те, наскільки є нерівність у світі пов'язана з корінними народами. Але при цьому це вона також предоставила нам унікальну можливість побудувати нові зв'язки у суспільстві на базі партисипативності, при цьому поважаючи права інших людей. Ковід, він насправді вплинув на усіх людей, але на корінні народів, зокрема. Тому потрібно створити так званий новий соціальний контракт для того, щоб підтримувати права корінних народів на базі Декларації ООН у корінних народів. Я би хотів звернути увагу на ці питання і які колективні активності ми повинні прийняти, щоб працювати над цим питанням. Я думаю, що потрібно, щоб була взаємодія між усіма людьми, між людьми корінних народів для того, щоб прийти до якоїсь дії. Також потрібно говорити про інклюзивність у всьому світі. Я думаю, що ми можемо досягнути нашої місії тільки якщо ми будемо працювати всі разом. Ще раз вітаю всіх з цим святом, з Міжнародним днем усіх корінних народів. Сподіваюся, що ми будемо тісно працювати для того, щоб досягнути наших спільної мети на усіх рівнях. Дуже дякую. Вам слово. Спасибо большое, господин Фулман. Мы, конечно же, желаем вам, чтобы действительно мы могли больше реализовывать, и Украина уже может стать реальным примером для многих стран, приняв данный закон о коренных народах. И действительно это очень важно, и важно, чтобы вы, как эксперты, имеющие достаточно огромный опыт в международной практике, могли бы также больше способствовать тому, чтобы информация о достижениях в Украине доносилась до других регионов, до других стран. И с другой стороны, чтобы были учтены все моменты все статьи из Декларации ООН о правах коренных народов. Как, например, доктор Басаеве, она в своем заключении, и мы публиковали об этом, она написала, что очень важно, чтобы в будущем при разработке, при подготовке подзаконных актов учитывалась Пекинская декларация, то есть связанная с правами коренных женщин, а также очень важно, чтобы не только использовались 11 статей Декларации ООН о правах коренных народов в законе о коренных народах Украины, но и, конечно, другие статьи, чтобы были эффективно использовались, применялись непосредственно уже в работе на уровне Украины. Но сейчас к нам присоединилась госпожа Виктория Таули-Корпус, исполнительный директор Международного центра политических исследований и образования коренных народов, специальный докладчик Организации Объединенных Наций по правам коренных народов с 2014 по апрель 2020
года. И я с удовольствием хотел бы предоставить слово госпоже Таули Корпус. Пожалуйста. Okay, thank you very much. Дуже дякую, Скандер. Дякую за організацію, за вашу організацію, яка запросила мене поговорити про цей закон. Я думаю, що це дуже важливо знати, що у ці дні, у цей день, у Міжнародний день корінних народів, який ми сьогодні відмічаємо. Ми дуже раді, що сьогодні дізнатися про цей прогрес в Україні щодо ваших прав. І я сподіваюся, що цей закон буде співпадати з міжнародними стандартами та з декларацією ООН. Бо ми знаємо, що це є мінімальними стандартами захищати та поважати права корінних народів. І якщо національне законодавство буде співпадати з цими стандартами, то це буде показувати їх якість, і ми це підтримуємо. Я знаю, що у вас були я знаю проблеми, з якими стикаються корінні народи в Україні. Бо я працювала на постійному форумі по корінним народам. Я знаю про ситуацію, з якою ви стикаєтесь. Особливо маючи на увазі, що ви були реколонізовані знову цим Радянським Союзом, або ж Росією. Ми знаємо, що те, що ви робите зараз, я підтримую, бо цей закон – це дійсно те, що робить дуже серйозно, що є серйозним кроком. Я тільки під'єдналася, я не знаю, що говорили інші колеги, але я підтримую все, що можна сказати про важливість цього закону. І я сподіваюся, що цей закон буде ефективно застосований, бо це проблема, з якою ми стикаємося в багатьох країнах. Бо так, це добре мати це законодавство, але цього недостатньо. Бо ці закони повинні працювати. І вони мають співпадати з основними позиціями декларації. Тому ми будемо моніторити, яким чином цей закон буде працювати, і будемо робити свій власний аналіз, будемо надавати коментарі. Якщо ми відчуваємо, що закон не працює, як він повинен, будемо надавати, але при цьому всіх вітаю з Міжнародним днем корінних народів, і наша підтримка, можете відчувати постійно нашу підтримку, щоб захищати корінні народи. Дуже дякую. Спасибо большое, госпожа Таули Корпус. На самом деле, при нашей встрече мы неоднократно давали вам приглашение провести страновой визит в Украину. И, к сожалению, я и говорю тут в Украине публично о том, что нам помешала пандемия. И действительно есть большая роль госпожи Таули Корпус, потому что в тех отчетах, которые мы направляли, и в отчетах у госпожи Таули Корпус, как спецдокладчика ООН по правам коренных народов, часто была отражена проблема коренных народов Украины, в частности, проблема крымско-татарского народа. Мы вам выражаем благодарность за вашу позицию, за вашу помощь в этих процессах. Ну и, конечно же, для нас ценны ваши позиции как эксперта в этой области на самом высоком уровне. И мы, конечно же, будем с вами постоянно сотрудничать, коммуницировать и обмениваться опытом для того, чтобы действительно мы смогли дальше продвигать эти вопросы не только на уровне Украины, но и на уровне других стран.
А сейчас и мы дальше будем продолжать дискуссию. У нас будет активная дискуссия. Я сейчас хочу предоставить слово экс-председателю постоянного форума по вопросам коренных народов госпоже Мириам Валет Абу-Бакрин, которая также активно содействовала тому, чтобы информация о коренных народах Украины, в частности, и о крымских татарах, и караимах, крымчаках, была известна на достаточно широком, во всем мире, в широком пространстве. Поэтому, госпожа Валет, я вам предоставляю слово. Hi, good afternoon. Вітаю, добрий день або ж добрий ранок, залежить від того, де ви живете. Вибачте, що я запізнилася. Я тільки декілька хвилин послухала вас, бо в мене був інший захід, який я організовувала, також присвячений Міжнародному дню корінних народів. Я би хотіла всіх привітати всіх братів та сестер з України і з усього світу, які зараз на цій конференції. Це показує ту підтримку, яку ми всі побудували для наших прав корінних народів. Незалежно від того, де ви, на Аляскі, в Малі, в Україні, Нунавут. Ми всі маємо змогу висказатися та виступити в захист наших прав. Я дуже хочу привітати вас за ваше лідерство, яке ви продемонстрували для підтримки власних прав, за те, що ви гармонізуєте законодавство України з декларацією ООН щодо прав корінних народів. Вітаю. Вітаю всіх, хто працює зараз над цим законом в Україні, за те, що ви прийняли цей закон, бо це велике свято насправді. Особливо враховуючи, що цей закон був прийнятий з декілька днів до Міжнародного дня корінних народів. Я пропустила, що ви говорили до цього, але я приєдналася, коли говорила Вікторія та Олі Корпус, і вона казала, що одна сторона – це прийняти цей закон, але ще друга сторона – це як цей закон буде імплементований, як він буде працювати. І ми знаємо, що що можуть бути бар'єри, з якими може зіткнутися цей закон на різних рівнях, в тому числі на конституційному рівні. І я сама, як представниця корінних народів, я є частиною цього руху, глобального руху корінних народів. Я знаю, з якими проблемами можуть зіткатися люди, яким чином Конституція або парламент можуть дійсно підтримувати права корінних народів і імплементацію цього закону. Бо насправді ще шлях досить далекий до повного захисту прав корінних народів. Ми хочемо вже з цим розібратися з цим питанням і піти далі у кроках до імплементації. Тому що в Україні корінні народи, вони можуть досить багато принести в саму країну. І неможливо побудувати націю, якщо ігнорувати такі частини, як корінні народи, бо є багато досліджень, що корінні народи привносять що вони можуть привнести до країни. Якщо захищати базові права людей, зокрема, права корінних народів, просто насолоджуватися життям, бути
будучи при цьому частиною свого корінного народу. stakeholders to Тому я clear this law and to всіх вітаю з прийняттям цього закону, і щоб ми and think together the разом outcome of проговорили, як надалі цей закон може працювати. Дуже дякую. Ви можете розраховувати на мою підтримку. Ще раз вітаю всіх ваших людей, ваш народ. stay together all as indigenous І groups. будемо працювати усі разом як корінний народ. Дуже дякую. Спасибо большое, господа мэрям. Спасибо, что вы нашли время и на самом деле поддерживаете коренные народы Украины, в данном случае поддерживаете Украину. Таким же образом даете очень важные посылы. И я как раз таки действительно вначале в том числе и зачитывал не аннотацию, а рецензию доктора Ли Свепсона, которого вы также хорошо знаете, специалиста по вопросам МОД 169. Он практически то же самое описывал, что принятие законов это только очередной первый шаг, но очень важный и серьезный шаг. Дальнейшие действия, связанные непосредственно с тем, чтобы этот закон был рабочим, конечно же, это достаточно сложная и тяжелая работа. Но при всем том, я хочу предоставить теперь, вернуться все-таки ближе к северу нашего земного шара и предоставить слово госпоже доктору Дали Самбо Дора, председателю циркумполярного совета инуитов, старшему научному сотруднику университета Аляски в Анкоридже и члену постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Пожалуйста, госпожа Дали. Goeienaand. Thank you very much. Вітаю всіх. Іскандер, дякую. All of your colleagues and Дякую вам і вашим колегам, pursuing recognition всім тим, хто працював над захистом корінних народів, не тільки в Україні, але й по всій землі. I know has been Я знаю, що ці проблеми the key objectives for decades. з якими можуть стискатися корінні народи, вони роками були не вирішені. І навіть тоді, коли я працювала на своїй посаді в ООН, Debates that були досить такі цікаві дебати на сесіях постійного форуму ООН. Я ніколи цього не забуду. themselves and the fervor by which your people brought forward the message І я пам'ятаю ці меседжі вашого народу, які ви надавали recognition of and про цю крайню необхідність визнавати права корінних народів України. I am really pleased to see that Мені progress. дуже приємно бачити цей прогрес. So if you would like me to dive into the Не знаю, чи хочете ви, щоб я пішла у деталі analysis and reading мого аналізу of Ukraine, but let me цього законодавства, highlight але я би назвала зараз найважливіші has пункти, що brought the issue into clearer focus and що насправді усі ці проблеми, які можуть виникати, вони зараз вже у фокусі. Все, що стосується уваги до прав корінних народів, тобто вони зараз вийшли на dynamic законодавчий рівень. international human rights law in І every context, including that of це співпадає з міжнародною динамікою had a chance роботи з корінними народами. the law, and I do have Я продивилася comments in цей закон. the У мене є декілька context of the law. коментарів щодо вашого закону. The adoption of the UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples, but also
Я би хотіла поговорити про це не тільки в контексті декларації ООН, але й в контексті того, що за останні 14 років відбуваються різні законодавчі ініціативи з тих пір, як ми прийняли цю декларацію ООН. Але прийняття цього закону – це дуже-дуже важливий сигнал, який показує можливості цього комплексного підходу до захисту прав корінних народів усюди, насправді, не тільки в Україні. А також я би хотіла підкреслити важливість міжнародного законодавства, яке показує необхідну форму для локальних законодавств, як приклад. Вітаю з тим, з вашим досягненням, що ви рухаєтеся в сторону цих міжнародних стандартів. Ще одна широка тема, яку я хотіла поговорити, про яку я хотіла поговорити, це питання, це те, хто є корінними народами. І це широке питання. Це широке питання з досить широкою відповіддю, де немає такої фінальної крапки, хто є, а хто не є корінними народами. Це широке питання з того, щоб визначити себе. Це дуже важливо, бо роками корінні народи, вони роками не підіймали це питання і знаходилися у тіні. Але це право, яке у них є зараз, це чітко зрозуміти, хто вони, відповісти на це питання для себе в першу чергу. І потрібно бути дуже важливо відповісти на це питання з точки зору самих корінних народів. Понад це питання дуже багато було різних впливів ззовні, інших сторін. Інше питання, яке я б хотіла підняти, це необхідність, яка стоїть перед нами для міжнародного розуміння, саморозуміння усіх народів. І я кажу зараз не тільки про корінний народ. Так, вже ж на міжнародному рівні, коли ми говоримо про декларацію, то це була ціль, щоб права мали усі люди, і корінні, зокрема. І Україна – це такий важливий приклад, яким чином колективно та політично можна працювати над цим питанням визнання цих корінних народів. Це дуже гарний сигнал для України і для всіх. І також, що важливо, що цей закон, він базується на декларації ООН. Розуміння того, що корінні народи України зараз мають рівні права з іншими народами. І постають питання, які нам потрібно буде ще вирішити, для того, щоб була міжнародна інтерпретація прав корінних народів, яка б співпадала з міжнародними стандартами
для того, щоб використовувати цей закон в Україні, але й насправді і не тільки в Україні, щоб це можна було використовувати як інструмент і в інших країнах для такого більш точного балансу на усіх рівнях. Тобто, щоб корінні народи України могли себе визнавати, але не тільки України, США, Канада, Данії, Філіппіни або в Марокко, в Аргентині, повсюди, що є постійне, чітке розуміння контенту прав корінних народів. Повинно бути досить акуратним з тим, як про це говорять у самому законі про корінні народи України. І політично, тут постає питання політичного, яким чином ви будете допрацьовувати механізми роботи цього закону, де будуть допомагати оцінки і міжнародних юридичних асоціацій для тексту закону, для того, щоб він співпадав з міжнародним розумінням. Також Спасибо, госпожа Дали. Спасибо, госпожа Дали. Я думаю, мы в процессе дискуссии еще будем задавать вопросы и ответы. И я вот сейчас хотел бы зачитать рецензию Деймонда Джерарда Кори, наследника потомственного вождя клана Орлов, племенной нации Аравак Лакона и северо-восточной Амазонии, с которым многие из вас также хорошо знакомы. И вот обратите внимание, на что он обратил внимание, что в любом случае это лучше того, что имеют коренные народы России. Однако это еще далеко не полный перечень прав, которые отражены в обычном международном праве, которое базируется на Декларации ООН о правах коренных народов. По моему мнению, объем предоставленных законом прав ограничен по сравнению с Декларацией ООН. Довольно часто политические национальные государства имеют патерналистический подход, согласно которому они рассматривают международное законодательство сквозь призму национального. Ну и, конечно же, он подчеркивает, что лучше, чем альтернативный сценарий тотального непризнания прав, закрепленных на международном уровне, как это происходит в случаях доколумбовских коренных народов Суринама. И считает, что было бы значительно лучше, если бы Украина просто присоединилась к декларации в полном ее объеме. Но я не буду дальше зачитывать, там практически он отметил данный подход. И, кстати, почему я зачитал господина Деймонда заключение, потому что он один из первых, который отреагировал, и полный текст можно прочитать на сайте Крымско-Татарского ресурсного центра. Я хочу напомнить, что у нас ведется прямая трансляция на телеканале АТР. Это крымско-татарский телеканал, который смотрит как на оккупированной территории в Крыму, так и на территории Украины. И также мы ведем трансляцию, это украинская и русская версия, наша сегодняшняя встреча. Английская версия можно увидеть на странице Крымско-Татарского ресурсного центра. А сейчас я хочу предоставить слово, я бы сказал, старому другу крымско-татарского народа, нашей сестре, госпоже Тае Пелле. Пожалуйста, госпожа Тая. Gray Guaitiao
Greetings, relatives. It is such a pleasure. Всіх вітаю. Дуже приємно було до вас доєднатися знову. І вітаю всіх з Міжнародним днем корінних народів. My brother Iskender Коли мій брат Іскандер направив мені копію тексту цього нового закону, я відчувала надію, бо я багато років бачила цю роботу, яку виконують кримські татари для цього. Я продивилася цей документ, і як і інші спікери, я би хотіла сказати, що я підтримую слова про саморозуміння народів. Я також би хотіла сказати, що цей закон він відображає мінімальні міжнародні стандарти. Але іноді маленькі слова можуть зробити велику різницю. Наприклад, слово може, а не має, як я бачу це у законі. Тобто я зараз багато бачу, що може, але я мало бачу має. Я думаю, що ці слова, вони можуть знизити рівень менше, ніж рівень декларації ООН. Я також бачу, як люди плутають такі терміни, як консультація з іншими термінами. Наприклад, з терміном согласия. Але я хочу підкреслити, що ми маємо бути дуже-дуже обережними з тим, щоб слово консультація, воно не відводило нас від розуміння слова згода. Також, якщо ми поговоримо про захоплення Криму, пам'ятаю, що перше з цим зіткнулося, що була спроба України тоді визнати права корінних народів. І за всі ці роки нарешті бачимо цей закон, цей документ, який дає мені надію, що ми рухаємося у правильному напрямі. Ми вже неодноразово бачилися з колегами. Ми знаємо всі, що це може зайняти більше, досягнути нашої мети, нашої місії, це потрібно більше часу. Але це перший крок, і мені дуже приємно побачити, бути свідком цього кроку. Я вітаю всіх наших братів та сестер з кримських татар, з караїмів, кримчаків. Я виражаю своє захоплення вами, і ви можете розраховувати на мою підтримку у будь-який спосіб, як я можу допомогти. Я хочу вас всіх попросити зареєструватися на другу міжнародну конференцію корінних народів, жінок корінних народів. І дедлайн буде завтра. Тобто зайдіть на сайт worldconferenceiw.org. Я скину це в чат. Сподіваюся, що всі наші сестри, вони приймуть участь у цьому заході. Дуже дякую вам. Всіх вітаю, мої найкращі побажання. Іскандер, дякую, брате, за те, що завжди даєш мені слово. Спасибо большое, госпожа Тали. Конечно же, я также призываю активно участвовать в конференции, на которую пригласила наша сестра, и
активная работа женщин именно по защите прав коренных женщин. Это очень важное направление. Для того, чтобы мы все-таки шли в рамках нашего регламента, я хочу напомнить, что у нас для основных спикеров было предусмотрено до 5 минут выступления, но у нас еще есть ряд выступающих, для того, чтобы мы еще успели провести дискуссию, возможно, какие-то еще вопросы будут. Сейчас я хотел бы предоставить слово, ну, я бы сказал бы, также другу крымско-татарского народа, человеку, который действительно постоянно, с которым мы работаем. Он член консультативного комитета рамочной конвенции о защите национальных меньшинств, а также экс-член постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Это господин Оливер Лода. Пожалуйста, господин Оливер. Вам слово. Yes, thank you, Eskander. Greetings to everybody. Дякую, Скандер. Всіх вітаю. Вітаю вас з Міжнародним днем корінних народів. Вітаю як корінні народи України, так і країн інших країн. Дякую, що запросили мене. І мої такі ремарки я їх записав, якщо ми говоримо про новий закон. Ви можете знайти це на сайті Кримсько-Татарського ресурсного центру. Я б хотів би сфокусуватися на одному аспекті закону. І це базується на коментарях моїх колежанок, яка каже, що країни-члени, вони повинні бути дуже обережними з тим, як ви визначаєте корінні народи. І це дуже важливий фактор, який потрібно брати на увагу. І це той самий, це там питання, яке було підняте і, наприклад, Путіним. Наприклад, чому росіяни не додані до списку корінних народів України, що є нонсенсом насправді. Але потрібно провести дискусію щодо пункту статті 1. Нам потрібно проговорити це. Пункт 1.2, де є такі загальні критерії щодо корінних народів. Знімаються такі загальні критерії. А у пункті 2.2, де є 3 корінних народи. Отже, щодо загальних критеріїв корінних народів, які тут, про які тут говориться, я думаю, що в цілому вони співпадають з глобально прийнятними неофіційними критеріями, які існують, які для мене є, мінімум для мене є очевидними. І це Мартінеса Кобо, як він це визначав, з чим я згоден. Але є елементи підпитання. Наприклад, корінні народи України мають мати органи, культурні органи і органи представництва. З органами представництва я все розумію. І це зрозуміло. Тут не чітко, що таке традиційні та соціальні та культурні органи. Це мається на увазі, що ці корінні народи вони мають зареєструвати якісь організації традиційні, соціально-культурні, або якось іншим чином організуватися. Тут є якісь умови для того, щоб вони були визнаними корінними народами. Тобто тут досить незрозуміло. Можливо, це питання перекладу на англійську мову. Можливо, це ваші реалії. Вони
мають місце в Україні, але це що потрібно пояснити на міжнародному рівні. Також, якщо, наприклад, кандидат до корінних народів України не має цих органів соціокультурних, це мається на увазі, що їх не визнають як корінний народ. Ну, то це не співпадає з декларацією ООН у глобальній цій рамці. Тобто